друзі, а ми продовжуємо займатися на свіжому повітрі. Сьогодні на нас чекають нові вправи на системі TRX від нашої тренерки Анни Кісіль. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Чим сьогодні будемо займатися? Сьогодні ми будемо вправи робити на м'язи сідниць та прес. Так, ми вже підготувалися до виконання першої вправи, наші ноги вже в стропах. Отже, що ми будемо зараз виконувати? Ця вправа називається кранч. Ми робимо вправи на прес. Угу. Тобто, виконуємо горизонтальне положення корпуса. Все, мені вже подобається. І підйом коліна до себе. На підйом видох. Першу вправу зробили, я жива. Скільки її варто виконувати? Її треба повторювати так 8-16 раз. Раз. Так, а скільки підходів? 3-4. 3-4, 8-16 разів. І я думаю, ви будете просто мега-класним, особливо до новорічних свят. Наступна вправа у нас яка? Наступна вправа – сідничний місток. Угу. Опускаємося. Добре. Коліна до себе. Угу. Та зверх. Ноги до себе, вниз. Добре, поїхали. Так, після такого тренування точно можу сказати, що петлі TRX для наших зайвих сантиметрів точно зло. Скільки варто виконувати місток? 8-16 повторювань, 3-4 підходи. Так, і не лінуйтеся, займайтеся разом із нами і будьте завжди на спорті.